Ми сьогодні знаходимося на стадії підписання договору на проведення демонтажних робіт. Сьогодні він буде підписаний, і завтра, сьогодні-завтра він буде підписаний, і виходить техніка, яка буде допомагати людям забрати свої меблі, які залишились так, а також і цінні речі. Потім ми починаємо демонтувати ці поверхи, які фактично зруйновані. Також дуже гарна новина. Ми в співпраці з Мінінфраструктурою працювали нові коефіцієнти. Люди, в яких зруйновано майно, фактично його немає, отримують по програмі єВідновлення від держави кошти на придбання нового житла. І оці коефіцієнти якраз встановлюють вартість одного квадратного метра. Тому я доповів це відповідному міністру, і Кабінет міністрів прийняв нові додатки, нову постанову про повищення коефіцієнту. Тому я думаю, що і сьогодні ми цю новину я розповів людям. Вони дуже задоволені, що дійсно сьогодні ми працюємо і думаємо перш за все о людях, які потребують на допомогу.